Доброго дня! В ефірі Суспільного телебачення «Поділля Центр». Випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Не вище 8 градусів тепла, саме такою має бути середньодобова температура повітря, аби у квартири хмельничан подали тепло. Про це повідомив заступник Хмельницького міського голови Анатолій Нестерук. За його словами, наразі опалювальний сезон розпочався в усіх дитячих садках. Підключені до теплопостачання стаціонарні відділення дитячої, міської, інфекційної лікарень та обласний перинатальний центр. Опалювальний сезон в місті розпочнеться, як завжди, вчасно. Ми слідкуємо за температурою зовнішнього повітря. Згідно чинного законодавства, якщо на протязі 3 днів температура середньодобова зовнішнього повітря не перевищує, є нижчою плюс 8 градусів, тоді в місті розпочинається опалювальний сезон. Враховуючи те, що на минулій неділі було все-таки похолодання, то ми в місті всі дитячі садочки подали опалення. Як тільки буде похолодання, ми зразу подамо мешканцям міста опалення. І для цього в нас все зроблено, підготовлено. Місто 100% готове до початку опалювального сезону. Хмельницькі ведмеді Аліса та Тимофій поки залишатимуться в зоокуточку в парку Чекмана. Про це повідомив виконувач обов'язків директора комунального підприємства «Парки та сквери» міста Хмельницького Олександр Бондарчук. За його словами, ведмедів планували перевести до одного з реабілітаційних центрів. Адже, каже Олександр Бондарчук, тварини повинні жити в кращих умовах. Вони вже старшого віку, медведиця потребує лікування, тому що вона постійно трясе головою, б'є лапою, вона вже не зряча, а там набагато більше там, використання, більше для них сприятливі умови, щоб трошки вони підлікувалися. Ми плануємо тільки віддати цих старших медведів, яким вже багато років, а маленького балу ми залишаємо. Ми зверталися в державну структуру «Синевір», де знаходиться реабілітаційний центр, там набагато кращі умови, але вони нам два рази відмовили. Зверталися в Домажир, теж Львівської області, вони теж нам відмовили в зв'язку з тим, що не вистачає їм місць, і зверталися в Житомирську «Надія». Тому ми вже звернулися до цієї приватної організації. Рішення передати ведмедів до приватного центру для тварин не підтримує голова Хмельницької громадської організації «Зоозахист» Сергій Пальохін. Волонтери нашої організації знайшли отаке на міжнародних сайтах інформацію, де він під кожного медведя збирає, от як бачимо, 25 тисяч на, скажімо, на спасіння. Ну от з міста Хмельницького він возьме, як спасаючи медведя, відправить його в Синевір, потратить 5 тисяч гривень, остальні кошти, от це є питання, куди він діває. Ну, ми запланували, скільки я от так само, наша організація займається спасінням тварин. У нас зараз при нашій організації в місті нашому є зооцентр. У нас прибувають так само леви, ведмеді, все. Ми це свої гроші витрачаємо і робимо, щоб поліпшимо нормальні умови. Питання перевезення тварин з Хмельницького до приватного центру реабілітації сьогодні розглядали депутати міської ради. Рішення про переселення ведмедів не прийняли. Після обговорення вирішили розгляд цього питання перенести на наступну сесію. Більше про це розкаже моя колега Дарина Денисенко в наступних випусках новин. Усі 5 дитячих санаторіїв області, котрі підпорядковуються Департаменту охорони здоров'я, з понеділка перевірить спеціально створена комісія. Про це нам повідомила начальник служби у справах дітей облдержадміністрації Ніна Магур. Йдеться про такі заклади в Старій Ушиці Кам'янець-Подільського району, Маліївцях та Великому Жванчику Дунаєвецького району, Куяві Ярмолинецького району, а також про дитячий будинок Берізка в Хмельницькому. За словами Ніни Магур, перевірки влаштовують після інциденту у Великожванчиківському обласному дитячому пульмонологічному санаторії. Мати одного з хлопчиків, який там лікувався, повідомила, працівники закладу б'ють неповнолітніх пацієнтів. Що стосується перевірок в зв'язку з таким надзвичайним станом, в п'ятницю буде спільна комісія із працівників охорони здоров'я, центрів соціальних служб, служб у справах дітей, освіти і управління соціального захисту для того, щоб провести планові перевірки і обов'язково працівників кримінальної превенції, для того, щоб зробити рейди по всіх таких закладах. Нагадаю про те, що пацієнтів Великожванчиківського санаторію побив працівник закладу на власній сторінці в мережі Facebook. 8 жовтня повідомив уповноважений президента України з прав дитини Микола Кулеба. Старший інспектор сектору комунікації обласної поліції Олег Поворознюк каже, перевірку за цим фактом наразі проводять дунаєвецькі правоохоронці. За даним фактом, працівники дунаєвецької поліції проводять перевірку
дані про цю подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 126 «Побої і мордування» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок до 5 років. Хмельницькі тхеквондисти увійдуть до резерву Національної збірної команди України. Про це повідомив президент обласної федерації тхеквондо ВТ Сергій Пісоцький. За його словами, це стало можливим завдяки вдалому виступу спортсменів на міжнародних змаганнях Riga Open G1, що відбувалися в Латвії 6-7 жовтня. Там змагалися понад 800 учасників з 48 країн. Хмельничанин Микита Вільчук здобув золото. Я надіявся дуже на цю перемогу. Готувався до цих змагань більше 6 місяців. Останній старт в мене був чемпіонат України в Харкові. Перший бій в мене був з Білорусі. Другий бій був з Англії. І в першому виграв з рахунком 28-8. А в другому 12-6. Головне не переживати і вірити в себе. І в тебе точно все вийде. На змаганнях у Латвії Хмельницький представляли спортсмени трьох вікових категорій – кадети, юніорі та дорослі. України було 44 спортсмени. Від України було 44 спортсмени. В складі хмельницької команди було 3 спортсмени – Савільчук Микита, Сікорська Софія та Горбачова Анастасія. Можна виділити Сікорську Софію. Софія за 2 тижні до турніру стала чемпіонкою України в Одесі. І от зараз отримала бронзу. А це вже показник. Хочу ще раз привітати Микиту і все наше українське тхеквондо. Поздравить наше українське тхеквондо, тому що Нікіта показав вже реальний європейський рівень. Наразі тхеквондисти готуються до чемпіонату України серед дитячих і юніорських шкіл, а також до міжнародних змагань у Чехії. Кам'янець-Подільська мотобольна команда «Поділля Мотор» розпочала підготовку до чемпіонату та Кубку України 2019. У цьому сезоні турнірне становище «Поділля» – 5-те місце серед 5 мотобольних команд України. Тренер Павло Відлацький каже, на наступний рік ставить перед гравцями завдання піднятися на 3-те місце. На цьому стадіоні в Кам'янці-Подільському мотобольна команда «Поділля Мотор» за сезон провела 4 зустрічі національних змагань. 20-річний капітан команди В'ячеслав Янішин – один із 2 бомбардирів «Поділля Мотор». За 8 ігор чемпіонату України та 4 зустрічі Кубку України гравець забив 11 голів. 8 голів забив на чемпіонаті України і 3 гола забив на Кубку України. Всі ігри були складні. І дуже домашні були складні. 19-річний бомбардир Владислав Мудрик за сезон забив 4 голи. Гравець має наміри продовжувати грати, бо, каже, любить мотобол. Це гра та, що мені подобається просто в мотоцикли, футбол, і це виходить об'єднана. Єдиний спорт, і мені подобається грати в мотобол. Мотобольна команда «Поділля Мотор» наймолодша в Україні. У її складі – гравці з Кам'янця-Подільського та району. Наймолодшому – 15 років, найстаршому – 22. Тренер каже, не залучає іногородніх чи вікових гравців, бо команда має бути місцева. За 2 роки після її створення тренер ставив перед гравцями одне завдання – набути досвіду і втриматися в національних змаганнях. Павло Відлацький каже, цей етап розвитку команда вже пройшла. Кам'янець-Подільська мотобольна команда «Поділля Мотор» завершила змагальний сезон, де брала участь в чемпіонаті і в Кубку України. Кожен сезон робимо роботу над помилками, а цей сезон запам'ятався тим, що у наших ребят появився ярко виражений прогрес в ігрі. Ми менше пропустили, більше забили, зіграли з цього року своїми силами абсолютно, нікого не привлікаючи. На нас почали настраюватися, це вже плюс, нас почали замічати. Підтверджує це і капітан команди. Вже другі гравці самі говорять, що підросли, молодці, що якщо буде в такому дальшому русі, то ви будете показувати і будете займати гарні місця. Плани, щоб зіграти, хоча б якісь призові місця займати. Говорить про це і тренер команди. На слідуючий сезон задача вже буде одна, треба підніматися з 5-го місця вже вище, як вийде, 4-те, 3-те, ну, треба вже йти вперед, то, щоб в таке время, що треба вже щось вигравати, радувати своїх зрителів. Зараз у гравців нетривалі канікули і вже за кілька днів вони розпочинають тренування, готуючись до нового сезону. Підготовка до змагального сезону починається з ремонту спортивних мотоциклів. Ми тренуємося круглий рік, зимою, і навіть як дощ, у нас немає такого
відпуску, що ми не тренувалися. Зараз мотоцикли будемо робити після ігор, готуватися до тренування. Мотоцикли ремонтують часто, каже тренер, бо мотобольні ігри жорсткі. А мотоцикли такі коштують приблизно 7 тисяч євро один. На сезон вистачає мотобольного м'яча вартістю 100 умовних одиниць. Та тренер каже, мають усе необхідне. Зараз у нас 10 мотоциклів і ми маємо можливість тренуватися. Наступного року команда «Поділля Мотор» також братиме участь в національних змаганнях. А в Кам'янці готуються провести Кубок України. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини «Поділля Центр». Більше новин дивіться сьогодні о 19:00 та о 20:40, тож я з вами не прощаюся.